У Тернополі цього літа з'явилися одразу дві нові тролейбусні лінії. Одну з них вже встигли випробувати і полюбити жителі міста. На іншій завершують роботи. Запустять її до Дня міста. Цього літа в обласному центрі будують нові тролейбусні лінії. Першу з них, яка з'єднала місто з обласною дитячою лікарнею, вже встигли оцінити жителі Тернополя. У нас першим етапом було будівництво лінії, запуск безпосередньо руху тролейбуса. Другим етапом ми поставили освітлення цієї вулиці. Воно було освітлено, але ми згідно проектно-кошторисної документації і виділені кошти були на нове освітлення цієї вулиці. Нам прийшлось на декілька днів, на 2-3 дні відключити лінію і пустити рух тролейбусів 9-го маршруту по старому маршруту. Тому ми мали стільки скарг, прийняли люди цю лінію. Я думаю, що це добре, бо все-таки це робиться для них. Друга лінія, що пролягатиме через вулиці Лучаківського, Будного і повертатиме на тролейбусну, зараз на стадії будівництва. Відкриють її до Дня міста. Зараз розглядаємо маршрут, який буде, але вірогідніше всього, що буде ходити туди, все-таки 11-й маршрут. Думали двойку пускати, але враховуючи те, що 11-й тролейбус на 11-му маршруті працює найдовше, тобто це до 11-ї години, і зв'язувати два величезних масиви, навіть не два, а ціле місто, 11-й маршрут він зв'язує майже ціле місто, найдовше, то найефективніше. Для чого тоді будувати лінію, якщо її не експлуатувати? Окрім того, триває виготовлення кошторисної документації для будівництва тролейбусної лінії на вулицю Довженка. Цей маршрут з'єднає її з Київською.